У перший клас 24-ї школи Тернополя йдуть 92 учні. Серед них переселенець з Каховки Тимур Городейський. Я хочу взагалі робити це математику робити, а ще читати. І ще робити реальні записи. Записи, так? І що? І донати за ЗСУ. Може, перевірки машини лежать? Ні. Що ж там лежать, розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири. Дзвонять у перший шкільний дзвінок першокласниця Софія Мартинюк та її брат 11-класник Ілля Мартинюк. Шкода, що я закінчив, але радий за неї, що вона починає. Під час заходу учні та вчителі прикріпили на карту України білих голубів як символ миру. У 24-й школі цьогоріч навчатимуться 1500 учнів. Серед них понад 100 11-класники, розповів директор школи номер 24 Ігор Каразія. Плануємо навчання очно, тобто у школі, в дві зміни. В першу зміну у нас будуть працювати учні перших, п'ятих та дев'ятих класів. В другу зміну, відповідно, шостих, восьмих, сьомих, десятих та одинадцятих класів. Ну і якщо будуть певні моменти, то ми готові працювати дистанційно. Також перший дзвінок пролунав і в Тернопільській школі номер 19. До першого класу сьогодні йдуть 108 школярів. Там багато друзів і мені там дуже подобається. Під час свята передали дрон волонтерці Ользі Коновал для потреб 67-ї окремої механізованої бригади. На нього зібрали 80 тисяч гривень. Випускниця школи Віра Мірушниченко каже, хотіли зробити свято ще й корисним для ЗСУ. Наша школа волонтерить багато, плете сітки, збирає так допомогу, тому ми всі долучаємося до цього і розуміємо, як це важливо для військових і для всіх нас. Директорка школи номер 19 Лілія Бочинська каже, у школі навчаються 1100 учнів. Нам відрадно. Тому що ми цього року збільшили кількість діток, не ми, а дітки до нас прийшли у перший клас. У нас цього року прийшло близько 30, мені здається, 5 чоловік у 5 клас. У нас прийшли десь близько 8 дітей у 10 профільний клас. Перший урок у першому класі – знайомство з школою. У першому А-класі урок проводить Наталія Загребельна. Ану, покажіть мені свій настрій. Який у вас сьогодні настрій? Цього року у нас нововведення, насправді, тому що в нас, крім інтелект-класів, запускаємо в дію новий освітній інноваційний проєкт «Освіта – діти майбутнє» – ОДМ. Це проєкт відносно новий, лише в 2022 році він заснований, і ми вирішили спробувати цього року, тому що цей проєкт, от я особисто, так, коли знайомилася з ним, вивчала його, він спрямований на розвиток унікальних природних здібностей та інтересів дитини, на розвиток обдарованості кожної дитини, так? І це забезпечує громадянську позицію. Цьогоріч очне навчання розпочали в 556 школах Тернопільщини. Це на 29 навчальних закладів менше, ніж торік, розповіла директорка департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, до першого класу цьогоріч зарахували 7812 учнів. Загалом же в області навчатимуться 103 тисячі учнів. 3 тисячі з них – це діти-переселенці. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини. Тернопіль.